Невеличка кухня Олександрійки Інни Порошиної перетворилася на волонтерську. Тут господиня майже у промислових масштабах готує каші для військових. Ми йому баночки чисті ставимо і потім ми накладаємо сало. Далі волонтерка додає інші інгредієнти. Каша – сила наша. Ці слова Інна засвоїла з юності. Тож хоче, щоб хлопцям теж було ситно і смачно. Ще в юному віці, так пам'ятаю, ми їздили в відрядження і нас вона дуже рятувала. Купляли ми в магазині таку кашу гречану з м'ясом і їли. Дуже ситно було, дуже було смачно, тому я вирішила зробити так і для хлопців. Ми також робили, пробували ще різні каші, пробували і горохову, пробували пшеняну, теж смачно, але все ж таки перевага до гречани. Пропорції господиня визначає навмання, адже вже встигла набити руку. За один підхід зазвичай закриває 44 банки. Процес послідовний і тривалий. Аби допомогти Інні, я вирішила теж включитися в роботу. І в нас вийшов такий невеличкий конвеєр. До нашої команди долучається дочка Інни Марія. Маша – незмінна і постійна мамина помічниця. Да. Сюди. Я, наприклад, мамі почистю морковку, натеру морковку, наприклад, цибульку туди почистю, натеру цибульку, мамі допоможу, наприклад, там все їй принесу, баночки, кришечки. І ми це все робимо для солдатів, того, що вони захищають нашу Україну. У волонтерській діяльності Інну підтримують меценати і звичайні Олександрійці. Хто продуктами, хто коштом. Є шанована людина, яка постійно нам допомагає. Допомагає крупами, допомагає м'ясом. Також люди, які ми збираємо кошти, м'ясо купляємо, сало. Тому завдяки їм, завдяки всім. Є така велика допомога для хлопців. Жінка почала допомагати захисникам ще з 2016 року. За цей час приготувала тонни смаколиків на власній кухні. Це і тушкованка, і печиво. Зараз частенько пече медовики. Друзі варять буржуйки. Весь цінний вантаж відправляють волонтерами поштою. Часто на передову їздить чоловік Інни. Відправки можуть бути на тижні, кожен день можуть бути і в день по декілька раз. Ну, як замовляють. Буває просто, що сьогодні, допустимо, потрібно каші, а завтра потрібно виварити буржуйку. Ми робимо все, що нас просять. Є у господині і свої особливості у приготуванні каші. Наприклад, суміш заливає солоною водою, а не додає сіль у банки. Скільки банок закрили та відправили на передову, волонтерка не рахувала. Багато ми дуже вже зробили. Я можу сказати по м'ясу, що в нас вже пішло 3 бичка і 2 свині. Фінальний акорд у приготуванні каші – 8-годинне кип'ятіння під щільною кришкою. Це замовлення вже чекають захисники на Бахмутському напрямку. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.